«Гуетка» в ефірі 12 каналу. З вами Марія Вавренюк. І сьогодні разом зі мною ігумен Никодим Смілий. Христос воскрес! Воістину воскрес! Отже, Никодиме, нині в нас поминальний тиждень. Хочу розпочати нашу розмову з того, щоб ви нагадали і розповіли, звідки така традиція після Великодня іти і поминати померлих. Ну, скажімо так, трошки вас поправлю. Поправте. Зараз світлий тиждень. Світлий тиждень. Але є таке поняття, як радониця, тобто це особливий день, коли поминаються ті, хто вже, з кого з нами немає тут на землі, тобто померлі люди, вони фізично в тілі їх з нами немає, духовно вони живі, бо в Бога немає мертвих, у Бога всі живі. І, власне, саме свято Воскресіння Христового – це ото свято і святе, торжество і сторожець, це апогей всього християнського вчення про воскресіння людини, тобто після смерті. І вшановуючи воскреслого Христа, ми так само вшановуємо в певні дні, от світлого тижня, вшановуємо тих, хто помер, вірячи в те, що вони так само прийде час, і вони воскреснуть, і будуть мати життя вічне. Тобто поки що вони знаходяться за оцим порогом вічності, але ми віримо, що прийде такий день, коли вони воскреснуть, і тому сьогодні в ці дні ми вшановуємо. Радониця, це в основному воно в вівторок або четвер, церква відзначає, але враховуючи практику парафіяльну, приходську, священник з громадою, ну, обирають день, який зручно, бо буває, що от парафіяльний священник обслуговує кілька сіл, і тому для зручності вже вибирають ті дні, коли к тому чи тому селу зручно, коли можуть приїхати рідні, коли в них вихідний є. Цього року свято трошечки потьмарене військовими подіями, і вихідних стільки немає, скільки хотілося б, щоб гідно дійсно вшанувати всіх тих померлих. Тому церква підлаштовується під своїх вірних, щоб зручно було разом дійсно не просто відбути, а помолитися, от, порадіти разом з тими, кого вже немає, вшанувати їхню пам'ять. Тобто визначеного дня, як такого, одного немає? Ну, немає. Взагалі, згідно уставу, в неділю не мало б відправлятися поминальні богослужіння, тому що в основному то, ну, в нас традиція така, що перша неділя після Пасхи, Фомина неділя, так звана неділя Антипасхи, от, то звершуються поминальні богослужіння, але це більше з практики того, що це вихідний день. От, але насправді, так як це теж неділя, день воскресний, коли згадується Воскресіння Христове, то згідно уставу, в цей день не мало б звершуватися поминання померлих. Але так, як кажу, церква йде на зустріч своїм чадам, робота сьогодні, церква відділена від держави, і держава не завжди враховує оці моменти релігійні. Тому ми служимо також і в неділю. Тобто основні найбільші такі поминальні заходи, вони будуть суботу, неділю, але коли зручно, то і посеред світлого тижня так само відбуваються ці поминальні заходи. Якщо говорити про назву цього дня, я просто знаю, в когось в селі проводи, в когось могилки, гробки, радониця, як ви сказали. От чи є якесь одне поняття? Одне поняття – це поминальні дні. Тобто дні особливого поминання померлих. А як уже на місцях називають от народі? Ну, в нас дуже багато є різних таких слів, висловів, які в кожному регіоні називаються по-різному. Це вже історично так склалось в силу обставин ізольованості тих чи інших районів. Кожен по-своєму ці дні якось, так як їм созвучніше, милозвучніше, так і от воно називається. Але, ну, всіх їх можна зібрати в один такий, це в одному контексті, це дні особливо поминання померлих. Отже, скажіть, що треба зробити, прийшовши на кладовище в цей день до могил своїх рідних? Ну, в першу чергу, напевно, це заздалегідь їх прибрати. От. І це місця спочинку останнього наших предків, це місця, де
Ну, ми віримо, сповідуємо, що буде їхнє воскресіння, тобто після другого пришестя Христового. І згідно благочестивої традиції, ми повинні їх доглядати, прибирати. Це і наша така данина і шана нашим рідним за те, що вони нам подарували життя. Це вияв нашої любові і поваги до них. От, в першу чергу, це навести там лад, порядок. От. І, звичайно, що другий основний момент – це молитва, це, звичайно, що богослужіння відвідати, щоб можна було подати їхні імена на проскомидію, щоб священник звершив оце поминовіння, і потім ці частички з їхніми іменами були всипані в чашу з кров'ю Христовою. Це дуже важливо, оця молитва на коли омиваються гріхи тих, кого ми поминали. Ну і третій такий важливий момент – це побути на тих могилах. Я звик, що з дитинства у нас збирається вся родина. На сьогоднішній день то мені трошки важче, бо я священник, то я звершую своє служіння от на, в різних храмах. Але раніше ми обов'язково вся наша родина збиралась, ми зустрічалися, вітали одне одного, раділи, що ми живі зібралися, і тут наші спочилі родичі, ми всі разом. Відчуття такої єдності, відчуття оцеї тяглості поколінь, воно є, ну, для мене надзвичайно. Ми так були виховані, і напевно, що це є притаманно українському народу, бо ми шануємо нашу землю, тому що, ну, як в народі говорять, що тут це земля моїх предків, тут поховані кістки моїх предків, і в цьому цінність цієї землі. От, власне, це три таких моменти, які, напевно, на які варто по-особливому звернути увагу. Я от знаю, що священники ходять от по могилах, зачитують якісь молитви і ще укроплюють ці могили. От що це означає? Ну, в принципі, є традиція, церковна традиція – це загальна, коли в церкві священник молиться за всіх померлих, от коли люди приходять і подають ці записки. А відповідно, коли він приходить на кладовище служиться загальна панахіда, але там, де збираються родини от померлих, то священник ще ходить і по-особливому сугубо разом з родиною очолює таке молитву родини за своїх рідних. Тобто таких три моменти. Церковна служба, загальна на кладовищі і така от окрема молитва. Ну, тому що це день такий, як я вже казав, поминальний день, який треба в святості просто духовний. То я думаю, що жодна молитва не є зайвою. Це гірше, коли збираються люди і починають накривати або прямо на могилах, або влаштовують такі столи біля могил і починають поминати, як язичники, робити цю тризну, випивати, споживати там їжу безпосередньо на самих могилах. Ну, це вже неправильно, тому що, ну, могила – це сакральне місце, і з дитинства в нас традиція от, в селі Звірів, яке нещодавно приєдналось до Православної Церкви України. Я пам'ятаю, що ми коли з'їжджалися, от, звичайно, що здаля багато хто приїжджав, і йти десь до когось додому було далеко, бо ми з сусіднього села, то ми поруч з кладовищем, там був луг, ми вже після всіх богослужінь, ми стелили рядна, от, кожен доставав якийсь свій кошечок, що приніс, і вже там ми обідали, тому що, ну, додому було йти далеко, всіх в хату, певно, не містилися б, а отак ми собі обідали, раділи зустрічі, вітали одне одного і роз'їжджались додому. Але це робилося десь на лугу, поруч, а не на самій могилі. От, і прямо там, кажу, бо буває дуже дико, коли ти бачиш, прямо там наливають горілку, там чуть ли не рікою лється, і там з пам'ятником стукаються, о, він любив, давайте вип'ємо. Кажу, можливо, людина через те й померла, що мала таку пристася, тут ще й це йому в достоїнство возносять, що давайте вип'ємо, бо він любив. То це є неправильним таким чином. Тобто основне і найголовніше вже для душі, ну, тіло після смерті, воно і душа, вона вже не потребує ні їжі, ні фізичної якоїсь там, ні якихось матеріальних благ. Потребує оцеї духовної поживи, це молитви, духовного цього сопереживання, духовної єдності от, з тими, хто пам'ятає. Тому це дуже важливо, є саме молитва і богослужіння.
як ви вже сказали, люди люблять додавати якихось своїх традицій, звичаїв. І хочу з вами обговорити ще одну таку традицію. Ви вже сказали про їжу, але багато хто несе крашенки, паску і от кладе на тарілочку на могилу. Чи треба так робити? Ну, звичайно, що безпосередньо на саму могилу, тут питання не в потрібність, питання в смислах, які ми вкладаємо. Що багато людей це кладе, от поїсти принесли покійному. Ну, це таке хибне уявлення про душу, ну, він ніколи, а цілий рік, чому ви не носите йому кожен день там перше, друге і компот на могилу? Тобто, що цілий рік не їсть, а от на Пасху треба цій душі крашеного кіпасок. То якщо з таким умислом, то це, звичайно, що є неправильно. Гірше того, дуже часто прилітають ворони, от мені буквально перед ефіром люди розповідали, які їздили до себе на батьківщину в села і каже, ну, священник ще не встиг прийти, люди понакладали пасочок крашенок, дуже багато ворон прилетіло, почали це все розтаскувати, дзьобати, розносити, воно дуже так якби негарно виглядало. От інше питання, коли люди приносять це як пожертву і складають це як на панахіду, паски, крашенки, і потім оці продукти після освячення, вони відправляються, раніше там відправлялись малозабезпеченим людям в різні інтернати, в тюрми, в диспансери. Сьогодні ми маємо так само багато дуже біженців, військових, яким теж це пригодилося б як їжа. Це, і це якби освячення, це як пожертва в пам'ять про тих, що спочили. Раніше в власне, жебраки і відрізнялись від сучасних тим, що вони просили ради Христа, їм в основному давали хліб, якусь поживу, бо люди були бідні, грошей не мали. І ці жебраки, вони, споживаючи цю їжу, вони молилися, і бо їм подавали, казали, візьміть в спасіння душі такого-то, такого-то раба Божого, приснопам'ятного. І ці жебраки, вони біля церкви потім сідали, молилися, поминали тих, за кого їм дали цю їжу, тобто так молились за цих людей, і споживали от, якби, милостиня для бідних в пам'ять тих душ, які померли. Це було таке правильне приношення. Якщо це і зараз робиться так, дуже багато, де я бачив, що ставляться рядно, люди просто складають туди оці пасхальні приношення, потім їх після освячення роздають неімущим. А якщо це приноситься і просто так складається, я кажу, то ворони, то собаки, це потім бардак, воно негарно виглядає. В гараджі дуже багато циган ходить, і які навіть не чекають, поки освятиться, починають красти це, забирати. І коли робиш їм зауваження, щоб, ну, ще ж священник не пройшов, вони кажуть, да, в нас автобус, ми не встигаємо, то все одно ж буде валятись. Ну, такі от казуси різноманітні виходять, і люди замість того, щоб сконцентруватись на духовному, на молитві, починають ганяти ворон, сваритися от з цими немущими, ще там, ну, і це. Тому, кажу, варто дуже на це так само звернути увагу, розпитати от, і зробити так, як це є правильно, як це подобає. І що думаєте про штучні квіти на могилах? Ну, деякі священники закликають не нести, хтось одобрює це. Що ви думаєте? Ну, я, чесно, категорично проти на сьогоднішній день. Раніше якось я ще це сприймав, що, ну, це ж все-таки пам'ять, якби. О, ну, наша шана і повага – це наша молитва. Якщо вже ти так хочеш і ти вже так виявити свою повагу, ну, то зараз є багато можливість купити живу квітку. І таку, що посадити можна прикопати, вона буде рости довший час. А це я так само кілька разів був свідком, коли ховали людину дуже поважну, наклали дуже багато вінків і квітів штучних, хтось запізнився, приїхав пізніше, поставив свічку, це все спалахнуло, згоріло, це так страшно виглядало, обгоріла могила разом з Христом, думали, що це якісь сатаністи, потім оказалося, що просто хтось запізнився, поставив свічечку, а це все штучне, пластикове, згоріло і зіпсувало і наробило такого от ажіотажу, бо не знали, як це так трапилося. От тому, ну, враховуючи ж ситуацію, як зараз з нашим довкіллям, то мені здається, що, ну, це вже має відійти на інший план, ці всі штучні речі. Треба все-таки думати за довкілля і наше майбутнє покоління, що ми їм залишимо. Чи те сміття, яке не буде гнити, от, чи все-таки трошечки чистішу природу.
Я також не є прихильницею штучних квітів на могилах, але сьогодні спілкувалися з людьми, які якраз от купували ці квіти на могили, і у них є аргумент. От кажуть, я рідко буваю в цьому селі, де похоронені мої родичі, і я хочу, щоб там, ну, було гарно. А навідуватися туди часто, там носити живі квіти, не можу. Ну, скажімо так, гарно, хай воно там побуде, ну, місяць, ну, півроку від сили. Далі воно облазить, вигорає на сонці, вимокає на дощі, і виглядає воно абсолютно негарно, обтріпане, задріпане. Тобто те, що воно яскраво побуло трошки довше, як жива квітка, а потім, кажу, це, і потім ти не знаєш, куди його викидати. Якби б ще дійсно люди в нас були совісніші, і потім приходили, забирали це все, вивозили. А це ж потім збирається десь в кутку на кладовищі, викидається, і хай там комунальне сільське собі мастить голову, куди його прибрати. Або підпалюється і смердить, горить воно. От, тому, кажу, ну, це дуже примітивне таке виправдання. От хочу, щоб було гарно. Гарно – це коли духовно, це коли ти... Тут тоді задати питання, а чого ти рідко так приїжджаєш? От, і тоді питання, що ну, потрібно тій могилі, тій душі, от те, щоб було гарно, чи все-таки, щоб ти знайшов час, хай без квітів, але приїхав, або дома навіть взяв і помолився, і оцими квітами, і духовними квітами прикрасив от, життя тієї душі по тобі. Чи, то, акценти трошечки зміщаються. Отже, нині ми живемо в такий... чесно, страшний час, що не всі люди загиблі мають можливість взагалі бути нормально похороненими. Ми бачили, що відбувалося в Бучі, в Ірпені, в Маріуполі, коли просто людей скидали там в одну яму, або вони просто лежали по вулицях. Хтось мав можливість, трошки викопав і поставив там якогось хрестика імпровізованого, написав щось. Як бути цим рідним цих людей, коли от вони не знають, чи похоронена їхня людина, чи ні? А якщо знають, то чи можна перехоронити? Розкажіть, що робити? Ну, саме поняття перепоховання, воно існує і враховуються різні моменти. Це, звичайно, що в першу чергу це поближче до рідних, які могли б доглядати цю могилу. От ми, да, з таких явних прикладів ми знаємо, що і Тараса Шевченка перепоховували, переносили, і нічого в цьому, тобто, страшного такого не було. Багато випадків було, коли в Луцьку закривали старі кладовища, так само родичам, якщо вони були живі, оголошувалися, вони перепоховували останки з цього, там далі, ну, нагораджуючи там на ті нові інші кладовища поближче до себе. Практика така існує, це якби викликано необхідністю. Тобто це не є якась така зневажлива наруга, що як комуністи чи комсомольці там кістки викопували і там черепами грали в футбол, там, ну, плюндрували реально. А це з поваги навпаки для того, щоб був кращий догляд за могилою і останками, тобто їхнього пошанування. Таке допускається. Були випадки дуже багато, ми знаємо, ще з Афганської війни, коли багато хлопців гинуло і не привозили, ну, явно документовано було, що вони загинули, але тіл їхніх останків не було. І батьки символічні насипали могили, ставили хрест, пам'ятник. І незважаючи на те, що останків не було, вони десь там були в тих горах, чи спалені, чи як там знищені, незрозуміло, чи в ущелинах пропали, що їх дістати не можна було. Але вшановували молитвою так. Ну, зрештою, ми знаємо, буває, що і тонуть люди, і в морі їх не знаходять, то відповідно це не означає, що вони геть зникли. Душа ж то залишилася, просто тілесно останків їхніх немає. Тут Господь уже при Воскресінні сам управить, як воно буде відбуватися, а наша задача молитися і вшановувати їх. От. Я знаю випадок, коли батьки, от дійсно за афганця, це наш, в нашому роду таке було, що прислали похоронку, і тіла не було, бо вважалося як безвісті пропавши, і зробили символічну могилу, все вшановували, а через кілька років він вернувся. Він попав в полон, ті не знали, що він в полоні, він сидів, і потім якось вони втікли звідти. А радянська написала, нема, то нема, значить помер і так.
Ну, звичайно, це його трошки підірвало мозок, бо він, коли так побачив, що вже його поховали, це для нього трошки було, що не дочекалися ще там. Ну, але отак от. Так, а що було з цим пам'ятником? Ну, нічого розібрали потім, якби це, але... Ну, то ще пам'ятника не було, там не хрест поставили, якби, і насипали могилу. А от, але, ну, батьки так утішали своє горе, того, що для них це... Шукати тоді такої можливості не було. Це зараз є якісь там телебачення, якісь там союзи матерів, там ще там. А тоді це що? Ти, твою дитину забрали, кинули, і все, і ти думаєш, що хочеш. От. Так і тут кажу, ну, різні є випадки, от, традиції різні. Це церква завжди йде на зустріч таких цих, але це все має бути дуже виважено, так, щоб потім не було таких от нюансів. Як пережити втрату нині? Можливо, у вас є якась духовна порада? Втрата – це завжди втрата. Вона є болюча. В першу чергу того, що задіває самих нас. Тому що якщо по одному кожну людину як одиницю розібрати автономно, як творіння Боже, ну... Смерть, як апостол Павло вчив, да, це в певній мірі якась радість, коли людина дозріває і помирає, вона зустрічається з своїм творцем, перебуває в блаженстві, в неї вже немає проблем фізично-матеріального плану. Тобто, якщо заслужила, вона в блаженстві і все нормально. Але коли це йде по поняття уже таких от родинно-дружніх зв'язків, звичайно, що сама по собі душа, вона вже відірвана від цієї реальності, вона вже там. А нам шкода, бо це наша втрата. Батьки ростили, батьки надіялись на опору, батьки надіялися побачити своє продовження. І це, ну, фактично, як то кажуть, живим вирвана така рана. От, друзям так само ми всі от, втрачаємо, кажу, нещодавно втратив дуже близького друга. І до цих пір уже 40 днів пройшло більше, але здається, що зараз позвонить, скаже «Христос воскрес». Треба десь зустрітися, якісь питання, якісь щось. От. Але це, я розумію, що це, ну, мені не вистачає. В першу чергу, це мені, ну, якби, жаль себе, от, що ти залишився без оцеї хорошої людини, яка в твоєму житті створювала такі прекрасні емоції, комфорт і все. Але людина перейшла до свого творця, це шлях всієї землі, і всі ми... мусимо це перейти. Хоча, звичайно, що хотілося б пізніше, от, чим раніше. Ну, але зрілість кожного приділяє Бог. Тобто він може і продовжити, якщо ми ще потрібні на цьому світі. І, звичайно, що може прискорити і забрати. От, але в основному в той момент, коли людина або зріла уже того Царства Небесного, або щоб не наробила ще більше помилок, якщо вона десь помиляється чи щось от робить не так. То, звичайно, що теж Господь може втрутитися. А чи заслуговують на прощення ті, хто прийшов на чужу землю і вбиває людей взагалі? Прощення заслуговують ті, хто просить прощення. От. Ми знаємо, Христос молився за своїх розпинателів. І слова, які він говорив, отче простим, бо не знають, що творять. Але сьогодні ми бачимо приклади, коли реально знають, реально усвідомлюють і творять. І тобто те, що з малку мало бути з батьківської науки, з шкільної програми ми вчили цю літературу, просякнути всіми тими благородствами і поняттями високих ідей людини, людяності, Достоєвщину і те все – ми бачимо, що сьогодні, от в даному випадку, воно не подіяло. Люди, знаючи правду, свідомо йдуть на беззаконня і чинять отакі страшні речі. Відповідно, я кажу, прощення заслуговує, може отримати той, хто шукає прощення, в першу чергу. Тобто, хто йде і каже, я помилявся, пробачте, приносить плоди покаяння. Ну, скажімо так, і апостол Петро, і апостол Іуда, вони тотожні в своїх поступках. І той зрадив Христа. Той за гроші, той зі страху. Ну,
тут немає, але зрада була зрадою, відреклися обоє. Але різні далі шляхи. Петро розкаявся. І потім кажуть «Житіє», і передбачає, що потім Петро, коли чув, коли співав півень, він постійно плакав. Це йому нагадувало про його поступок. А Іуда, він настільки в своїй такій гордині, в своїй такій ці був себе, допустив, що він пішов і повісився. Він не міг визнати, що і вибачитись, і покаятись. Тобто він вважав, що все-таки його обманули, що він жертва, що він надіявся мати якийсь матеріальний зиск. А оказалось, що царство Христове не від світу цього, і міністром він ніяким не стане. І щоб якось окупити це, він пішов, спочатку продав Христа. Це досить непогана ціна була, бо ми знаємо, що землю потім купили за ці гроші, тобто в Єрусалимі ділянку землі. От. Потім він пішов, якби викинув ті гроші, бо вроді би зрозумів, що через нього вбили неповинного, але все одно він, йому в себе було шкода, він пішов і повісився. І тут кажу, Петро шукав, поки він каявся, плакав. Христос навіть по воскресінні сказав, ідіть скажіть ученикам і Петрові. Він вже Петра не навіть до ученики, бо Петро сам відрікся. Але потім, коли Петро прибіг в гріб і плакав, і ті пелени обнімав, і до Христа припадав, просив прощення, Христос його простив, бо він розумів його, оце власне, він каже, що не знають, що творять. Він, ну, слабкий духом, він, але потім розкаявся і заслужив прощення. А Іуда поступив так, так і тут. Прощення можуть засудити ті, хто шукають і приносять плоди покаяння. Щирі сльози, сокрушення, жаль, поступками якимись виправляються. От, так що, отака от ситуація. Отже, Никодиме, на ваш погляд, коли росіяни зрозуміють реальну ситуацію і знімуть ось ці окуляри, через які не бачать правди? Ну, бачите, тут... Це те саме, що сьогодні, напевно, у нас з прихожанами Московського патріархату. Вони настільки довго задурені були, обмануті. Я колись так казав своїм прихожанам, що все одно колись Томос буде. Все одно буде визнання. І мені цікаво, що тоді будуть говорити представники Московського патріархату. Бо ніхто їх не буде, їхніх доводів. Я не думав, що це так скоро буде. І от зараз я бачу, що любі аргументи, які наводиш, вплоть до того, що скажуть в кінці кінців, що не на такому папері целюлози мало в ньому в місті, або не такого кольору чорнилами написаний тому, ну, просто, бо їм глибоко в душі неприємно, образливо, що їх обманювали, а вони вірили. І вони шукають оправдання от... Це. Так само і тут. Вони ж свято вірять телевізору, вони свято вірять цій пропаганді. І вони шукають любу якусь зацепочку. Вони згадують, що там колись десь прадід казав, який воював і десь там на Західній Україні щось не те побачив. І от любу зацепочку, щоб тільки доказати, що тут фашисти і нацисти. От вони, ну, абсолютно. От. І ті, які десь доходять до цього, їм обідно, що їх зробили, пошили в дурні, вони це вірили. І тому вони пручаються досі, шукають виправдання. Ну, бо як так? Я ж вроді розумна людина, я школу, там, університети багато топозів. Так і науковці, і професури, які є викладачами, вони в це вірять і говорять. Да, хтось зі страху втратити злачне місце, але багато хто вщиро, ти слухаєш і не віриш, що ця людина, якою ти творчістю або здобуткою, якою ти захоплювався, вона настільки примітивна. От. А це от пропаганда, ця Геббельсовщина, вона повпливала. Тому, не знаю, ну це може бути досить такий процес, що, а може бути як в мультфільмі, а Баба Яга проти. От ні, бо все, бо я отак думаю. Отже, і вже в нас другий місяць війна. Як вона змінила вас? Мене? Мене вона... Ну, я не знаю, як правильно сказати. Звичайно, це великий був і
знову ж таки, біль, розпач з того, що ну, гинуть люди, і така біда, і трагедія. Але були моменти от втіхи такої, ну, певної, що я утішився тим, що я побачив, який наш народ все-таки, як нас не ганила російська пропаганда, як ми вже самі себе не почали зневажати, бо вони добивались пропагандою, щоб ми почали самі себе зневажати. Я побачив, наскільки все-таки наш народ вміє в критичних ситуаціях гуртуватися. Я єдине молюся, щоб знову, щоб ми змогли в черговий раз довести до кінця почату справу, велику відповідальну справу, щоб оці всі пасіпаки, вони не докопалися і не змогли знову наших гетьманів, отаманів пересварити за першість, за кращість, за якісь там дивіденди. От це мене, що, за що я найбільше переживаю. А от, і що на даний момент от вражає, кажу, це от відданість військових, жертовність людей, волонтерів, як вони стараються одне одному допомогти, як вони відзиваються на чуже горе. Ну, відкрились очі нам, я все-таки Польщу сприймав як теж певної мірі, я казав, що прийде час, поляки теж свої зубки покажуть, але на сьогоднішній день, я кажу, ми зрозуміли, хто такий старший брат, от, який це вовчара в овечій шкурі, і відкрив нам Господь, що в нас є рідня сестра по духу. Це Польща, яка сьогодні нам так допомагає, відкрила свої обійми. От, і це така теж приємна несподіванка для мене. Ну, кажу, багато чого міняється, багато на що відкриваються очі, багато що от, дивує те, чого ти не сподівався. Отже, дякую вам за цю бесіду. Дякую. Христос воскрес. Бажаю всім гарно провести цей світлий тиждень, достойно відбути ці поминальні дні, от, і наповнитися тим світлом, радістю, миром душевним, щоб можна ним було ділитися з тими, хто цього потребує, тому що ну, поки що ще в нас вся ситуація загострена, і дуже багато людей потребують нашої підтримки. Хай Господь нам в цьому допоможе. Перемоги нам всім. Саме так, перемоги нам усім. Сьогодні разом зі мною був ігумен Никодим Смілий. У студії традиційно працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, пам'ятайте про тих, кого з нами вже немає, та не переставайте вірити у нашу перемогу. До зустрічі!